платять та 551 особу до суспільно-корисних робіт, яка ми займаємо провідні позиції по цих питаннях і допомагаємо таким чином тим, кому сьогодні зараз не можемо дати роботу. Друга програма – це професійне навчання та надання ваучерів. Тобто частина переселенців не має потрібної професії, тому 62 внутрішньо приміщені особи ми навчали, це ті, які мали статус безробітного, за рахунок коштів фонду, і 12 осіб отримали ваучер. До речі, зараз йде опрацювання цієї програми, тому що внутрішньо приміщені особи, незалежно від статусу, при відсутності підходящої роботи, це такий механізм дії, мають право отримати ваучер. І зараз ми працюємо з вищими навчальними закладами, там, де проживають внутрішньо приміщені особи, зокрема, до нас дуже багато прибуло осіб з високим рівнем навчання щодо отримання другої вищої освіти, підвищення кваліфікації. Третім кроком, який був щодо сприяння працевлаштуванню, це отримання грантів в програмах «Є-роботи». Так, 43 внутрішньо переміщені особи отримало ці гранти. Зверніть увагу, всього грантів в область отримало 273 особи. 43 особи, в тому числі ВПО, це дуже гарний відсоток, і це значить, що до нас приїхала активна частина населення, яка здатна свою справу отримати. Таким чином, за рахунок державних коштів, коштів фонду вони отримали 100 мільйонів гривень, і буде створено не менше 105 робочих місць, це умова грантів. Найбільше отримувачів грантів в Полтавській громаді, 10 Кременчуцькій, інші 13 грантів Миргородська і Лубенська. Знаєте, саме цікаве, що саме різні сфери. Це виробництво хлібобулочних виробів, одягу, кераміки, оптова та роздрібна торгівля, медичні, бухгалтерські послуги, послуги з будівництва та ремонту будівель, техобслуговування, ремонт автомобілів, громадське харчування, відкриття танцювальної студії. Ви бачите ті різні напрямки, і це теж те, що ми підхоплюємо і допомагаємо. Наша робота тут. Якщо людина подала документи на грант, до того ми опрацьовуємо, допомагаємо розробити розрахунок бізнес-плану і бізнес-ідеї реалізувати. Якщо є помилка, тут же до запису вказати, по можливості внести зміни. Якщо неможливо внести зміни, значить дати на повторний розгляд, це дуже швидко вирішується протягом тижня, і людина отримує. І всі ці механізми отримання є роботи, я дуже сьогодні вдячна нашому Міністерству економіки, нашому Державному центру зайнятості, чули ті проблеми, які виникають при реалізації програми «Є роботи», вони всі реалізовані дуже оперативно, нормативною базою.